Ви тут п'єте вино, а ми змушені пити тільки воду і видряпувати із землі своїми руками жалюгідний харч. З такими словами, влітку 1524 року залежні селяни прийшли до лицаря Верденштейна, землевласника із заходу Німеччини. У своїй хроніці цей лицар описує, як він пережив селянську війну в Німеччині, найбільше селянське повстання у середньовічній Європі. Добрий день! Ви на каналі Олександр Петрик. Сьогодні я розповім про селянську війну в Німеччині 1524-1525 років. А прямо зараз, дорогі друзі, поставте цьому відео лайк, а в коментарях під цим відео напишіть свої думки про селянську війну в Німеччині та її історичне значення. На початку 16 століття Німеччина перебувала у стані роздробленості на її території. Існувало багато різних князівств, єпископств і вільних міст. Формально всі вони визнавали владу імператора священної Римської імперії, але фактично імператор не мав ніякої влади над князями, та й імператори з династії Габсбургів були зайняті розбудовою власних володінь, а не боротьбою з непокірними князями. Потужні позиції в Німеччині мала католицька церква. Яка володіла величезними землями. Німеччина для католицької церкви була дійною коровою і давала папству великі прибутки. Це призводило до невдоволення, з боку князів, бюргерства та звичайних селян. Загострилося соціальне становище. В той час, як в Англії і Франції, вже фактично зникло кріпацтво, в Німеччині навпаки, закріпачення селян тільки посилювалося. Селяни Перебували у жахливому становищі. В цей же час занепадає лицарство. Після появи постійних найманих армій лицарство почало втрачати свої політичні і соціальні позиції. Виявом соціальних протиріч стали боротьба селян із біднілого лицарства за свої права, виникали різні підпільні селянські організації, які готували повстання проти землевласників та інших феодалів, зокрема підпільний союз Черевик. У свою чергу лицарі у 1522 році підняли повстання на чолі з Францем фон Зікінгеном, який був соратником видатного німецького гуманіста Ульріха фон Гуттена. Але це повстання було придушене. 31 жовтня 1517 року у місті Віттенберг на двері місцевої церкви прибив свої знамениті 95 тез Мартін Лютер. Ця подія стала початком реформації. Лютер відкрито критикував католицьку церкву. У своїй боротьбі Лютер знайшов підтримку з боку частини князів, які були зацікавлені у секуляризації церковних володінь. Також Лютера підтримали бюргерство і простолюд. Реформація сколихнула всю Німеччину. Релігійна боротьба тісно переплилася із політичною, і соціальною. У таборі реформації стався розкол. Лютер очолив поміркованих протестантів. Лютер виступав виключно за релігійні зміни. Але серед протестантів з'явився і радикальний напрям, який очолив Томас Мюнцер, син Шахтаря, високоосвідчена людина, радикальний гуманіст. Він хотів використати реформацію для соціальних перетворень. Мюнцер проповідував по містах і селах. І закликав бідноту повстати проти князів, єпископів та феодалів. Влада постійно переслідувала Мюнцера, але його ідеї знайшли гарячу підтримку з боку бідного селянства і розорених лицарів. Під впливом ідей Мюнцера у літку 1524 року, на південному заході Німеччини у Шварцвальді стихійно вибухнуло селянське повстання. Це був початок селянської війни в Німеччині. Спершу селяни зверталися до своїх власників із петиціями, вимагаючи полегшення свого становища і скасування феодальних повинностей. Коли ж феодали жорстко відкинули ці вимоги, селяни почали створювати озброєні загони і нападати на замки своїх власників. Незабаром прихильники Мюнцера, які тут знаходились, створили політичну програму повстання так званий статейний лист. Чого ж хотіли повсталі селяни? По-перше, вони вимагали скасування всіх феодальних поборів і повинностей. По-друге, вони вимагали, щоб феодали повернули їм громадські землі. По третє, селяни вимагали, щоб їм було самим дозволено обирати собі священників. Наприкінці 1524 року повстання охопило верхню швабію. Місцеві повстанці створили власну політичну програму. Яка мала назву 12 статей і теж вимагала скасування кріпацтва і обрання священників. Одним із лідерів селянської війни у Швабії був збіднілий лицар Флоріан Гаєр. Він сформував так званий Чорний загін, який знищував замки феодалів і католицькі церкви та монастирі. На мечі Гайєра був напис: Ані хрест, ані корона. Гаєр був підступно вбитий, але став одним з народних героїв. У ХХ столітті Гаєра однаково вшанували як комуністи, так і нацисти. Зокрема, під час Другої світової війни ім'я Гайєра носила 8-ма кавалерійська дивізія СС. Ну і ще є німецька народна пісня Ми чорні загони Гаєра, яку, до речі, ви можете знайти у Ютубі. Повстання у Швабії придушив Швабський Союз. Спілка місцевих міст і князівств. Військо Швабського Союзу придушило повстання. Знебаченою навіть для того часу жорстокістю. Навесні 1525 року ядро повстання перенеслося у Франконію, Тюрингію і Саксонію. Тут розгорілися запеклі бої між повстанцями і військами князів. Повстанські загони налічували від кількох сотень до кількох тисяч чоловік, але деякі селянські загони навіть мали більше десяти тисяч учасників повстанці. Самі обирали своїх командирів. Всі рішення приймалися після загального обговорення. Повстанці були погано озброєними. Лише одиниці мали обладунки і вогнепальну зброю. Більшість селян були озброєні вилами і косами. Кінноти та артилерії у селян не було. У боях із феодалами селяни використовували тактику табору за зразком чеських гуситів. у Франконії. Повстанців очолював Яків Роробах. Його повстанці жорстоко страчували кожного взятого в полон Феодала. Повстання у Саксонії і Тюрингії очолював особисто Мюнцер. Мюнцер намагався об'єднати всі селянські загони в одну армію. Біля міста Франкенхаузен. Мюнцер зосереджував сили і готувався до вирішальної битви. 14-15 травня 1525 року. Князівські війська, ландграфа Філіпа Гесенського і Герцога Георгаш Саксонського розгромили повстанців. Сім тисяч повстанців було вбито, пораненого Мюнцера схопили і піддали катуванням, а 27 травня йому публічно відрубали голову. До кінця 1525 року селянська війна була жорстоко придушена. Було вбито до 100 тисяч селян і таким чином. Селянська війна в Німеччині стала одним із найжорстокіших конфліктів у Європі 16 століття. Через відсутність підтримки з боку міст, роз'єднаність повстанців і відсутність єдиного керівництва селянська війна зазнала поразки. Становище німецьких селян після поразки цієї війни ще сильніше погіршало. Кріпацтво в Німеччині лише зміцніло. Посилилася роздробленість Німеччини, економічне життя занепало. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пропонуйте теми для висвітлення. До нових зустрічей!